Ми багато чуємо про коронавірус, але я вам розповім про інший вірус. Він поширюється швидше, ніж ковід, і переміщується від міста до міста за секунди. Я зараз про вірус маячні. Чутки навколо вакцини, хрінь про самолікування, вони заважають справжній боротьбі з ковід. Збудниками маячні стають ті, хто лише намагаються здатись експертом. Щоб не підхопити її, краще перевіряйте інформацію. При перших симптомах маячні переходьте за посиланням.